Григор Розумовський – нащадок останнього гетьмана війська Запорізького Кирила Розумовського. Австрійський історик, політичний, громадський та культурний діяч. Граф. Народився чоловік 3 березня 1965 року в місті Гісені. У 1991 році вперше відвідав Україну. Граф Грегор – спеціаліст протидії пропаганді та дезінформації. Один із провідних аналітиків в галузі комунікацій та інформаційних потоків у німецькомовних країнах Європейського Союзу. Працював у міжнародних політичних інформаційних кампаніях. Ініціатор створення інтернет-проєкту проти російської пропаганди «Реальність кусається». Після початку повномасштабної війни Грегор Розумовський став фундатором, співавтором та ведучим YouTube-проєкту «Power of Reason» – «Сила розуму» для боротьби з російськими фейками. Сьогодні ми знаходимося на острові Хортиця. Поруч зі мною знаходиться граф, історик, аналітик Грегор Розумовський, чиє коріння сягає до Кирила Розумовського. Тобто пан Грегор є прямим нащадком. I'm glad to see you in Запоріжжя, in Хортиця. Я рада вітати вас у Запоріжжі, на острові Хортиця. Грегоре, що для вас означає мати українське коріння? I don't just have roots in Ukraine. I am Ukrainian. Я не просто маю українське коріння. Я вважаю себе українцем. Для мене приїхати сюди дуже важливо, тому що мій предок був останнім козацьким гетьманом. Він був успішним. Я відчуваю родинний зв'язок, це частина нашої родинної історії. Є багато брехні навколо мого предка Кирила, тому що він намагався об'єднати запорозьких козаків і створити нову політичну систему. Подія, яка сталася у 1764 році, це те, що Катерина Велика примусила Кирила відмовитися. Зректися правління, зректися гетьманства, що призвело до того, що трохи пізніше Потьомкін приїхав і почав масово всіх вбивати. Тому в мене такі, знаєте, двоякі відчуття. Це і сумно, і жорстоко. You are from Austria, but you visit Ukraine whole our independence. Ви з Австрії, але ви відвідували Україну, починаючи від здобуття незалежності з 1991 року. І зараз ви знову тут. Для вас важливо було щороку приїжджати до України? Yes. Так, я не можу пояснити вам, чому, але коли я приїжджаю сюди, коли я приїжджаю в Україну, я отримую позитивний заряд тепла, щастя, навіть попри те, що зараз війна. Починаючи з лютого 2022 року, це вже шостий мій візит. Я б сказав, що під час повномасштабної війни я приїжджаю частіше, ніж раніше. На початку нашої розмови ви мене виправили. Сказали, що ви не просто маєте українське коріння, ви і є українець. Попри те, що ви з Австрії, але ідентифікуєте себе українцем. Чому це так важливо для вас? Так, для мене це легко – ідентифікувати себе українцем. Взагалі, я жив в декількох різних країнах, 6 чи 7 від народження. Хоч я дійсно живу в Австрії, але я не відчуваю, що мій дім – це Австрія. Зараз для українців і для України в цілому важкі часи, через те, що, на жаль, у нас зараз триває війна. Чи вас це не лякає? Вам не страшно було переїжджати, зокрема, і до Запоріжжя, оскільки наше місто дуже близько до фронту. Ви не виглядаєте наляканою. Чому тоді мені має бути страшно? Ні, мені не страшно. Була одна складність – це те, що я їхав потягом 25 годин. I know that you also historian, you also analyst, yeah, and you during whole your life. Я знаю, що ви історик, ви аналітик, і ви упродовж всього свого життя вивчали історію України та Європи. Чи бачили ви закономірність, певні обставини, ще починаючи до 2014 року, які вели і врешті зараз призвели до повномасштабної війни? Well, one thing is this whole question about Russian identity and so on. Такі питання стосуються не лише всієї Росії, це більше питання, які тягнуться від початків, від Московії. Путін хоче заклеймити всю Європу, особливо там, де є росіяни, щоб довести,
що всі мають слідувати його правилам. На мою думку, це ненормально. Не можна пояснити, підібрати слова, аби описати ту жорстокість, яку він вчиняє. Я думаю, що це увійде в історію як найбезглуздіша і найнепотрібніша війна у Європі за всі часи. В ній немає жодного сенсу. Для Московії немає жодних переваг і підстав завойовувати більше територій – це нонсенс. Тут навіть немає, що коментувати. Треба визначити, що в січні 2022 року я слухав промову про майбутнє України у Відні, і головна ідея була в тому, що Росія збирається атакувати Україну. Це безглузді дії Путіна. Це тотальний абсурд. Я не відкрию секрет, сказавши, що це дурість. Але ми бачимо, що врешті Путін атакував Україну. І потім кожен казав мені, ти бачив, що він зробив? Так, це тупо, але вже нічого не змінить цей факт. Як ви думаєте, до 2022 року і навіть до 2014 року українці чи українські політики могли передбачити цю війну? Тому що до 1991 року ми були частиною Радянського Союзу. Я вважаю, що Захід багато чого сублімує. Коли Україна підписала у 1994 році відповідні угоди про співпрацю, зокрема Будапештський меморандум з європейськими країнами, з ООН, то це вже мали бути офіційні гарантії безпеки. Це мало свідчити про захист і підтримку Європи, зокрема від західних країн, наприклад, таких як Велика Британія, Франція, а також від США. А зараз ми бачимо, що складається ситуація, коли Україна в цілковитій халепі потребує допомоги, то ми кажемо їй «бувай». Ось це насправді дійсно злочин. Виходить так, що Путін робить все, що він хоче. Він втілює свої диктаторські ідеї. Якщо ніхто не виступає проти, якщо ніхто його не зупиняє, то він буде продовжувати. Я дійсно бачу багато моментів, на які Європа закриває очі, поводить себе безглуздо. На вашу думку, Європа була готова до цієї ситуації? Зовсім ні. Знов ж таки, всі думали, що це занадто тупо. Щоб таке могло трапитися, це будуть незрозумілі втрати, затрати. Таке б не мало трапитися. Але якщо говорити про оцінку і позицію Європи, я так думаю, що в Європі робили ставку на здоровий глузд Путіна. Може, дехто вважав, що він великий правитель, лідер, що він має геніальні думки, але це все неправда. Він насправді ніякий невеликий керівник, невеликий державний діяч. Він просто маленький хлопчик, який репетує, бо хтось забрав у нього іграшку, і далі його поведінка призводить до жахливих речей, до вбивств. Тож європейці зовсім не були готові до цього. За останні 40 років виробництво зброї у Європі скоротилося. Наприклад, було виробництво 2200 танків, а потім скоротили до 119. Такі дії необґрунтовані, безглузді. Європейці забули, що ми маємо демократію, що ми маємо втримати її, що ми маємо боротися за демократію, тому що демократія – це не подарунок. Над нею треба працювати, працювати і ще раз працювати. І це головне. Україна є прикладом цього. Зараз Україна показує Заходу, як треба виборювати демократію. Це не лише про країну. Це про всю систему. Про надійність, про дітей, про онуків. Це родинні цінності. Це те, що важливо. Це збереження нації. Якщо ви вбиваєте націю, ви вбиваєте мир. А якщо ви вбиваєте мир, то ви вбиваєте свободу. А який же мир без свободи? Зараз багато жахливих новин в українських медіа, а також в новинах закордонних медіа. На вашу думку, коли всі все бачать, чи достатньо підтримки від європейських країн для України зараз? Definitely not.
Ні, точно ні, точно ні. Знову ж таки, це дуже важко зрозуміти, або навпаки, занадто просто. Є одне пояснення поведінки європейських країн і Америки. Це почекати, поки Росія виснажиться і витратить достатньо своїх ресурсів. Ослабне. Але за все це платять ціну українці. Україна як міст до західного світу. Це те, що ми зараз бачимо. Я не впевнений, що такі дії постійні або умисні. Але це все зараз відбувається. Поки українці страждають, вирішуються інші справи. Є поставки зброї невеликі, коли треба набагато більше. Вони мають більше і можуть дати більше. Навіть США не дає достатньої зброї, хоча в них є багато зброї. Більш, ніж у будь-якого на цій планеті. Точніше, більше, ніж у 25 націй. Це узагальнюючи. Це тотальна дурня. Це ж так просто поставляти стільки зброї, аби відтіснити росіян до Москви. A huge part of war now is also propaganda, yes, and not. Вагому частину у війні зараз відіграє пропаганда. І якщо бути чесними, то не так багато людей у Європі чи Сполучених Штатах Америки дійсно знають реальну картину війни в Україні та й про інші процеси в Україні загалом. Що ви думаєте щодо російської пропаганди? Чи дійсно вона така потужна? It's one of the most powerful tools they have at the moment. Так, це дійсно один із потужних інструментів зараз, який має вплив. Візьмемо, наприклад, соціальні мережі, такі як TikTok. Звучить шалено, але це правда. TikTok – це велике поле для російської пропаганди. Окрім нього є ще Instagram, Facebook, YouTube, і всюди там можна знайти російську пропаганду. Є люди, які, наприклад, відсіюють, не сприймають інформацію, не хочуть знати про війну, зацікавлені в іншому. Наприклад, ми живемо на Заході, ми витрачаємо гроші на власні потреби і таке інше. Це одна справа. Але є й цільова аудиторія, яка потрапляє під вплив політичних партій. Почнімо, для прикладу, з Brexit. Є політик Найджел Фарадж, який точно впливає на думку людей, і цей вплив дуже сильний. Принаймні, так було довгий час. Давайте бути чесними. Він отримував фінансування від Росії. Також ми маємо Австрійську партію свободи, яка дуже сильно пов'язана з партією Путіна і також мала російське фінансування. Також є партія Альянс фюр Дойчланд, яка також підтримує Росію, або можна згадати про політичну французьку діячку Марін Ле Пен, яка була лідеркою політичної партії «Національне об'єднання», які також потужно підтримували Росію. Більшість старих французьких політичних груп підтримують Росію. Я маю на увазі ультраправі, скептично або ж негативно налаштовані щодо воєнної допомоги Україні і підтримують активно Росію. Можливо, не всі з їхнього числа політиків, але підтримують і зараз. Росія, або, як краще казати, Москва, диктує не підтримувати Україну. Це тотально божевільна ситуація. For example, because I think it's like a two-part of this propaganda, like for Ukraine. Я думаю, що, мовно кажучи, є два види пропаганди. Один для українців, інший для європейців і для американців. Як в такому випадку діяти, аби мінімізувати вплив пропаганди на них? Що їм, можливо, варто робити? Well, they could simply start doing proper information work, which for some reason happens nowhere. And I'm not speaking about. Найпростіше, що вони можуть почати робити, це сортувати новини. Якщо з якихось причин станеться так, що інформацію не буде де брати, ми не говоримо про фейки або про дебанкінг. Треба показати, що є інші факти, які доводять, яка інформація правдива.
Якщо хтось поживає дебанкінг, дезінформацію, російську пропаганду, це здебільшого приватні організації, окремі люди, а в такому випадку вони детально не досліджують джерела походження інформації, бо на це також можуть бути потрібні додаткові затрати. Є інша очевидна річ. Наприклад, коли пані Зеленська їде до Європи або до США, до Нью-Йорка, або заходить до якогось відомого магазину і має поганий вигляд, і це зрозуміло. Своїм виглядом вона демонструє ситуацію в Україні. Важкі часи. І саме це будуть переказувати, наприклад, у Парижі, Берліні і так далі, і асоціювати її з подіями в країні. А потім, наприклад, з'являється історія про те, як пані Зеленська купує десь велику гарну віллу. І тут виникають вже грошові питання. Наприклад, сума покупки може сягати 2,9 мільйонів чи 29 мільйонів. І така інформація може з'являтися знову і знову і знову. Завжди буде той, хто щось знає, а його знає ще хтось, і ще хтось, і ще хтось. І так по колу і дійде до того, хто знає пані Зеленську. Оце і є вид пропаганди, який є дієвим. Тому що, з одного боку, ми бачимо, наскільки все погано. Це викликає біль, злість, невдоволення у людей. А з іншого боку, люди можуть подумати, і я хочу у дорогі бутики. Наприклад, як у Cartier, чи купити віллу на Рів'єрі. Пропаганда – це про почуття людей. Вона базується на почуттях людей. 100% повинно бути набагато більше інформації. Що і як відбувається, треба показувати, яким чином продовжується боротьба, скільки здійснюється військових злочинів Росією. Цієї інформації точно не вистачає. Це ті речі, які Україна має робити, які керівництво держави повинно робити. Що б я порадив в даному випадку? Це поширювати, розповсюджувати правдиву інформацію. Can you, for example, separate the kind of propaganda for European and for also for Ukrainians? На чому роблять акцент, коли готують пропаганду для українців? Бо, на жаль, в Україні є люди, які вірять у російську пропаганду також. Yes, I've read quite a bit there. Yeah. Yes, it's a bit repetitive. And it's also about always about. Так, я знаю про це, і це сумно. І це також через діяльність членів Кабміну. Корупцію, гроші. Багато що крутиться навколо грошей. Інколи я думаю, що все може бути і не так погано. Особливо, якщо хтось сяде перед камерою і простою мовою пояснить, що відбувається. Що є поганого, скільки грошей і куди направлені. Скільки складає допомога, скільки бюджет, скільки йде на зброю і на інше. Звичайно ж, є корупція, але вона є всюди, і навіть в Австрії. Ви будете здивованою, але пояснюйте народові трохи все це. Пояснюйте людям про те, що відбувається в країні. Чому так відбувається? Які злочини є? Які безчинства спричиняє Москва? Кажіть правду. Я думаю, що так буде краще, що це краще матиме вплив і результат. Perhaps there should be a bit more than that. A bit more of that. You tell about the TikTok, Instagram. Ви говорите про TikTok, Instagram, і це дійсно дуже популярно, особливо серед молоді. Як ми можемо змінити ситуацію і чи треба її взагалі змінювати щодо впливу цих мереж на людей? No, we need to change. Yeah. That's really a problem. But again, there's quite a bit of. Ні, нам треба змінювати, і це дійсно проблема. Правда в тому, що коли щось потрапляє у Facebook або якусь іншу соціальну мережу, а особливо ця інформація проти Росії, одразу буде швидка реакція. Надходить купа повідомлень на пошту і в месенджер у Фейсбуці зі скаргами. І ці пости, інформацію Фейсбук блокує, і потім на це треба час, щоб з'ясувати, що сталося, і почати створювати новий допис. Це неправильно. Так не має бути. Російська пропаганда сидить в інтернеті, і коли хтось сидить вдома і нарощує, продукує пропаганду, то одне повідомлення проти цього майже нічого не змінить. Тож з цим також треба щось робити. I know that you have a YouTube channel called like Power of Skin. Yeah. Я знаю, що ви маєте канал на YouTube Сила розуму, де ви також намагаєтеся боротися з пропагандою. Яка головна роль цього каналу і що ви хочете донести людям? I'm trying to show again
where some things in the more the history of the Soviet Union and of this whole long Muscovite Empire. Я намагаюся просто продемонструвати, знову ж таки, історію Радянського Союзу, довгого правління Московської імперії. Деякі речі, які були неправильні, доносилися так, як наче це на благо, наприклад, що так чи так сталося через певні обставини, і вони призвели до певних результатів. Я намагаюся довести західній аудиторії, бо канал англійською, що зараз відбувається і до чого це призведе. Я розказую там про звичайні прості речі, про те, що Росія – це частина Русі. Я маю на увазі, що Росія була частиною Київської Русі. Достатньо тривалий період і про події 1654 року, які зміни відбувалися і у 1169 році, і знову ж таки у 1654 році, і що це за зміни мали бути. Це більше екскурс в історію. І ще однією темою, яку я зачіпаю на своєму каналі, є тема, і це те, що цікаво мені. Це те, як Росія, маючи однакові шанси з Україною розвивати демократію, чому ж тоді Москва не розвиває це і досі? А Україна стала демократичною країною, де населення – це патріоти і позитивні люди. Чому ж так? Чому одна країна повністю підкорюється диктаторському правлінню знову, а Україна – ні, може протистояти? Чому так? Це одна із тем. Ця тема мене цікавить зараз. Я її підіймаю на своєму YouTube-каналі. That's a topic. That's one of the topics at the moment that's interesting to me. Yeah. 9 мільйонів євро було витрачено з бюджету ЄС на протидію дезінформації у період з 2018 по 2020 роки. Для порівняння, бюджет фінансування деяких кремлівських медіа сягнув 3 мільярди доларів за той самий період. А яка основна аудиторія вашого каналу? Це лише європейці, молодь? Young adults and adults, yeah. Молодь. Ютуб у Європі використовують люди, кому вже за 60 років. Це звичайні люди, пересічні. А соціальні мережі, такі як Фейсбук, який, наприклад, Росія використовує постійно, не використовується більше молоддю, як основне джерело інформації. Ми можемо зараз почути, і навіть рік тому вже можна було почути, як в Україні, так і в Європі вираз, що люди втомилися від війни. Що європейські країни втомилися від війни, тому що це вже не один рік, і це складні часи. Чи дійсно це так, що люди втомилися від новин, від жахливих речей? In Western Europe this is also a bit of a propaganda war. A lot of that goes. На Заході це також прояв пропаганди війни. Багато чого з цього можна почути від радикальних партій. Ось ці вигуки про втому від війни, про великі витрати на війну. Це все частина пропаганди. Насправді, в цьому також можна знайти і певні переваги для України. Бо всі бачать діяльність тих партій в той час, коли є інші, які ні до чого нікого не зобов'язують, які можуть сказати «ні». Оцінка подій має значення, це дуже важливо. Ви можете побачити значимість впливу на людей політичних партій Німеччини, наприклад, консервативної християнської демократичної партії. Я вірю, що багато хто з цієї партії не підтримує Україну. Але я б так серйозно до цього не ставився. Російська пропаганда створює та поширює фейки, щоб посіяти сумніви серед європейців і людьми у місцевих інституціях, посилити напруженість у суспільстві та сіяти розбрат між різними соціальними групами.
Зараз ми можемо також почути, як люди вживають вислів «декілька фронтів». Тобто у нас є справжній фронт, де військовослужбовці виборюють незалежність і воюють з російськими солдатами. Фронт у соціальних мережах, ми його з вами обговорюємо, в тому числі пропаганду, а також економічний фронт, політичний фронт. Наприклад, на вашу думку, зараз це дійсно фронт і кожен з них важливий? Чи можемо це все розділяти, чи навпаки не можемо? No, they're different parts of one the same process. A German philosopher on war that exists. Ні, це різні частини одного процесу. Німецький філософ Карл фон Клаузевіц у праці про війну якось сказав: війна – це комбінація політики шляхом злиття різних понять, сенсів. Це значить, що це політика. Це завжди політика, а все інше – це складові частини цього процесу. Економіка, виробництво зброї, наприклад, тих самих ракет. З іншого боку, якщо ви поглянете на Путіна, який продовжує все робити у своєму дусі, знущатися над народами, і санкції не впливають на Росію. І Європа забула про санкції, і про те, що їх треба застосовувати. Найкращим доказом було б, якби санкції дійсно працювали. Я б залюбки на це подивився. І, звичайно ж, на його реакцію, якби вони працювали. Це одна справа. Це була підтримка, і знову ж таки, все це про війну. So that's one thing that West is doing, there's actually a support. Probably, but also, again, it's a part of war. But for example, for you like historian and for example, we know для вас як для історика, як щодо такого виразу, оскільки до 2014 року багато українців казали, що Росія це старший брат. Але зараз ми бачимо зовсім іншу картину, страшну реальність. Що ви думаєте з цього приводу, оскільки ми дійсно були частиною Радянського Союзу, але всю історію України українці боролися з Російською імперією та Радянським Союзом, а зараз ми продовжуємо боротися з Росією? I think that this element of elder brother and son. Я думаю, що цей елемент про старшого брата був для багатьох, тому що покоління мали якийсь спільний досвід, спільну історію в Радянському Союзі. Я маю на увазі, що минуло багато часу, поки Україна стала незалежною. Був спільний досвід, спільні страждання під час диктатури Радянського Союзу. Але ви не помилитеся, якщо скажете, що Росія ж має такий самий досвід, як і Україна. Чому ж тоді вони нападають на Україну? Як наче хтось одобрив атаку, як наче хтось сказав і отримав схвальну відповідь. Добре, я зроблю це. Але таке пробачати не можна, абсолютно. Цьому немає пояснення і пробачення. Взагалі, і логіки в цьому немає. Тому що, якщо Росія думала, що Україна – це молодший брат для неї? Чому ж тоді вона напала? Чому не прийшла дружньо поговорити? І цьому важко знайти пояснення. I know that you begin to learn the history of Ukraine before our independence. Ви вивчали історію України до незалежності. Всю незалежність слідкуєте за розвитком країни, і ви з Україною з 1991 року. І зараз продовжуєте бути з Україною. Чи бачили ви тоді і чи бачите ви зараз зміни в Україні? Звичайно, що крім війни. Так, насправді їх можна було побачити ще на початку 90-х років. Як українська культура розвивалася, проявлялася, хіба тільки старе покоління було з промитими мізками чи сліпе під впливом радянської освіти чи радянської пропаганди, але дійсно це можна було побачити від самого початку, як молодь неймовірно швидко розширює горизонти мислення. Отже, я б сказав, що в кінці 90-х Україна повернулася до того, що вона завжди мала. До своєї культури, повернулася до тих часів, поки її не почали змінювати. Ви знаєте, що впродовж всієї нашої незалежної історії ми маємо різні політичні партії. Але більшість з них мала гарні стосунки з Росією. І якщо бути чесними до кінця, то і зараз є політики, які підтримують стосунки з Росією, а також бізнес з Росією. Що ви думаєте щодо цього? Чи маємо ми шанс кардинально змінити політичну ситуацію? Чи нам треба молодих політичних діячів? Що робити з цією ситуацією загалом? Тому що це також вагома частина того, що ми маємо зараз, і війни, яка триває. Yes, that's a huge
huge problem. Так, це велика проблема. Річ в тому, що це традиційно в демократичному суспільстві, коли є різні політичні партії, і кожна з них має свою програму. Це має бути програма, яка побудована не навколо однієї персони чи конкретної людини. Це має бути програма партії, де чітко прописані всі реформи, наприклад, соціальна, охорони здоров'я, економічна, захисту, розвитку індустрії, сільського господарства та інше. І ви можете проголосувати і вибрати, що саме вам подобається і чому. І потім ваш голос буде врахований, хтось буде презентувати це конкретно по пунктам. А в Україні звертають більшу увагу не конкретно на програму партії, а на осіб, які її очолюють. Представляють, наприклад, що це Юлія Тимошенко чи Петро Порошенко, і вони думають, що обираючи людину, ця людина представляє партію. Але ж насправді це не про партію взагалі. Це взагалі погана ситуація. Це те, що дійсно варто змінювати. Політичні партії повинні мати реальну програму. І люди повинні сідати і розвивати це. В цьому є різниця між політичними партіями на Заході і в Україні. На Заході також є фракції. Але люди голосують за них і вирішують, що, наприклад, цього року я голосую за цю, а через 4 роки – за іншу, оскільки я хочу віддати свій голос за найбільш життєздатну і дієву програму. Ось це дійсно треба виправляти в Україні, якомога швидше. Трохи про вас. Хочеться трохи поговорити про вашу родину, про ваше коріння. Для вас особисто вся ситуація, яка зараз складається з Росією, російською пропагандою, і це про вас особисто, бо ми знаємо історію про Кирила Розумовського і як Росія змінила деякі факти з історії. Що ви думаєте про це? Тому що якщо запитати кожного з українців, то не кожен зможе розказати, хто такий Кирило Розумовський і що саме трапилось, а хтось знає викривлені факти. Що ви думаєте з цього приводу і чи відчуваєте, можливо, особисто образу на Росію? I wouldn't say bad feelings because this is part of war and the situation in 1764 which led to the conflict between Russia and Ukraine had met. Я б не сказав, що я відчуваю щось погане до Росії, тому що, знову ж таки, це про війну і ситуація 1764 року, про конфлікт Росії і України, який був напередодні війни. Інша цікава ситуація з Катериною Великою, яка хотіла стабілізувати цей конфлікт, яка піклувалася про свою кандидатуру і себе просувала. Хвилювалася про свою родину, аби їм забезпечити гідне життя. Вона була дуже-дуже розумною і зробила декілька речей. Вона сприяла просуванню Кирила до фельдмаршала, що означало, що він матиме певні права, таким чином вшанувавши його. Роком раніше інша особа також отримала від неї привілеї, яка згодом вбила Івана VI, останнього нащадка імперії Романових. Це про ті події, які тоді відбувалися, про розподіл влади. А Кирило сидів у Петербурзі, і йому було суворо заборонено їхати до України. Він зміг повернутися до України лише тоді, коли була зруйнована Запорізька Січ. І це один із прикладів з історії. Інший приклад з історії – це те, що Кирило намагався зробити переворот проти Катерини Великої за декілька місяців до всіх подій у 1763-1764, коли планував врятувати Івана VI, щоб зробити його легітимним царем, оскільки тоді також тривала боротьба, я б сказав, громадянська війна. Катерина це розуміла дуже добре, бо вона була розумною. Вона розуміла, що якщо вб'є його і вб'є всю його родину, то люди це не забудуть і не пробачать, як би то не пояснювала. Кирило це розумів, він був фактично ув'язненим, він сидів у Петербурзі, як у позолоченій клітці, але потім українці почали забувати про це. Але разом з тим ми бачимо, що Кирило мав змогу 1764-му розпочати війну з Росією, і він цього не зробив. And then Ukrainians started to forget about him. In a way, one could even see that he deserved that, because he had a moment in 1764 when he could have started a war against Russia, and he did not.
But we have not only about... Але ми маємо не лише цей період історії, коли Росія намагалася підмінити історію України для її покоління. Так, існує багато прикладів. Один із таких – це про це, що я розповів. Є ще інший епізод, наприклад, про правління Андрія Боголюбського, який повстав проти Києва і диктував свої правила впродовж довгого періоду, які не всім подобалися. Ніхто не знав, що дійсно відбувалося в той час, який договір був укладений, що в ньому було написано, оскільки цей договір був знищений. І він був знищений Росією з певних причин. Всі копії, всі, які були зібрані, були засекречені, мали високий рівень захисту. І знову ж таки, ця ситуація була через те, що якби все стало відомо, то Україна могла отримати тоді переваги, а це було невигідно Росії. And again, the reason will probably have been that it was too much to the advantage of Ukraine. Word Rus, from which Russian and Russia derive. Слово «Русь», від якого походять слова «російська» і «Росія», взяв Петро І. І щоб підтвердити свої претензії на європейськість Росії. Зі своєю столицею, розташованою на території сучасного Києва. Русь була однією з європейських наддержав з 9 по 13 століття. Ця могутня держава поширилася сучасної України на більшу частину Білорусі і частково Польщі. Київська Русь була невід'ємною частиною Європи і брала участь у торгівлі, культурі та розвитку. Московське царство або Московія з'являється в історичних джерелах лише в 1277 році. Інакше кажучи, через 400 років після заснування Київської Русі і приблизно за 1000 кілометрів на північний схід від Києва. Далеко за історичними кордонами Русі. Цей факт не заважає московським самодержавцям намагатися привласнити історичну ідентичність інших країн і народів. Правителі Московського царства фальсифікують історичні наративи і до сьогодні. I know that you have a big family. Yeah, but if I know correctly. Якщо я не помиляюся, то ви маєте велику родину, але лише ви з вашої родини вивчаєте історію України і історію Європи. Yes, it's something I don't really understand. Так, це те, що я дійсно не розумію. Мій дід розмовляв українською, і мій дід розповідав мені багато про Україну. Але лише я з нашої родини відчуваю себе і ідентифікую себе українцем. І це чудово. І я не проти, щоб мене в цьому підтримали. Which is regrettable. Yes, I would like some support there. Wouldn't mind. You are head of your family. Yes, I am, yeah. Ви очолюєте вашу родину, ви головний в ній. Чи відчуваєте ви більше відповідальності через це, оскільки ви себе ідентифікуєте як українець? Можливо, так я б сказав. В мене є на це причини, можливо, більше, ніж у інших, я б сказав. Але так, безперечно так. I heard before our interview. Перед нашим інтерв'ю я чула, що ви сказали декілька слів українською, тож ви розумієте українську, але не говорите нею. But you don't speak. Yes. Говорю трішки. Я читав добре українською, але це було багато років тому. Але є велика різниця між тим, щоб читати історичні тексти і говорити нею, використовувати в повсякденному житті. Але я люблю українську. Вона дуже мелодійна. У вас є 4 доньки. Чи вчите ви їх історії України? Так, звичайно. Це те, що об'єднує родину, те, що має бути в кожній родині. Є традиції, які передаються від покоління до покоління, які продовжуються і які треба підтримувати, аби вони не зникли. По моїй лінії, в моїй родині був шанс покинути Російську імперію, тому що ми не погоджувалися з тією політикою і ситуацією. In 1811 already, yeah, so it's because we did not agree with. I appreciate you for our conversation. Грегоре, я вдячна вам за розмову і за ваш час і увагу до України. The pleasure is all mine. Мені також було дуже приємно. Дякую вам. Yeah. Thank you.